Запалювати ліхтарі юнацьких творчих мрій і театральних звершень цьогоріч будуть вдев'яте у Рівному. Тут стартував 9-й міжнародний юнацько-молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхтар». Фестиваль масштабний в своїх заходах. Близько 40 заходів відбудеться в рамках нашого фестивалю. Це і майстер-класи, це і круглі столи, це і вечірки, крім фестивальних вистав, звичайно. Театральні колективи з Рівного, а також представники мистецьких студій з усієї України та за кордону цьогоріч вражатимуть гостей фестивалю своїми яскравими виставами, обіцяє директор ПДМу Ірина Первушевська. Це так само ми чекаємо і міжнародних наших учасників, це із Словаччини, із Білорусі. Традиційно ми, скажімо, ці три номінації зберігаємо. Це номінація молодіжні колективи навчальні, да? Молодіжні колективи навчальних закладів і дитячо-юнацькі колективи. У відкритому морі опинилися гості фестивалю після урочистого відкриття. У морську атмосферу глядачів занурив колектив театральної лабораторії «Відсутність». Вони показали позаконкурсну виставу польського драматурга Славомира Мрожика. Тема цієї вистави, яку підняв Славомир Мрожик, вона є доволі цікавою, тому що вона не тільки якісь людські такі моральні поняття піднімає, а вона піднімає саме поняття і політики, якщо людина хоче це побачити, і якихось людських взаємовідношень, і якісь потаємні боки саме людської свідомості. Режисер зі Словаччини Петр Луптовський на минулорічному фестивалі отримав гран-при за представлену роботу, а цьогоріч він уже член журі фестивалю «Ліхтар». Хороша атмосфера на цьому фестивалі і хороші спектаклі тут. Я вже несколько лет был здесь, могу сказать, что всегда был хороший спектакль. Я думаю, что вот эти две такие думки, почему что люди рады ходят здесь. На «Ліхтарті» покажуть вистави у найрізноманітніших вікових категоріях. Серед наймолодших – театральний колектив «Лялькові сходинки». І представляємо виставу за п'єсою Наталки Уварової «Фізкультура для Баби Яги». Вистава коротенька, тривалість загальна 35 хвилин. У виставі задіяні діти різного віку – від 6 до 12 років. Вона цікава тим, що є поєднані два абсолютно різних жанри. Це актори працюють як в живому плані, так і з лялькою. 9-й міжнародний юнацько-молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів «Ліхтар» триватиме у Рівному з 1 по 5 листопада. Організатори фестивалю запрошують на перегляд конкурсних вистав та обіцяють, окрім театральних перформансів, багато інших сюрпризів. Катерина Анікіна, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.